В один із медзакладів Сарненщини прилетіла ракета. Саме за таким сценарієм сили цивільного захисту та місцеві органи управління провели навчання, аби у випадку реальної ситуації усі причетні служби знали, як діяти злагоджено. Як усе відбувалося, дивіться далі у сюжеті. Далі рятувальники евакуйовують з приміщення людей та розпочинають гасити займання. Медики тим часом уже чекають на постраждалих поблизу будівлі. Треба навпаки, треба було нам на носилках. Давай загружаємо. Ми його не будемо цього казати. Блін, щось могло. Ні, не будемо. Прав немає ніяких ідей. Все нормально, тільки рука, так? Інші служби також часу не гають, прибувають на місце події. Контролює стан подій в громаді і місцева влада. Зокрема, дбає, аби людей, які не постраждали, в найкоротші терміни автобусами відвезли у безпечне місце. Голова тергромади, яку роль займає в цій ситуації? Простими словами, розумієте? Матеріальне забезпечення. Ось, правильно. Людей помістити десь, як треба переночувати, харчами забезпечити, технікою. І найголовніше – завжди бути на зв'язку та володіти інформацією про все, що відбувається. Керівники об'єктів всіх рівнів повинні бути на місцях або відпрацьовані дублери, які повинні знати ситуацію, кількість обслуговуючого персоналу і пацієнтів. При цьому правоохоронці мають слідкувати, щоб сторонні особи не заходили на місце ліквідації події. Надзвичайна ситуація склалася. Перше, оперативний штаб розгорнутий, друге, всі відповідні служби підтягуються. І дуже важливо очеплення периметру. Ніяких зівак, ніяких, вибачте, родичів, всіх інших на самому об'єкті не має бути. Щоб подібні ситуації якнайменше завдавали шкоди дітям, Сарненщина стала першим районом в області, де відбулися такі навчання. Сьогоднішні навчання показують, що тема надзвичайно актуальна для того, щоб кожен на своєму місці розумів алгоритм дій. Тобто ми по факту доводимо до керівників тергромад, до керівників районних військових адміністрацій, керівників комунальних служб алгоритм дій. Хто за що відповідає, які дії мають бути. На жаль, ми маємо досвід 11 ракетних ударів по Рівненській області, але ми цей досвід трансформували в знання. Які на наступних тижнях перейматимуть уже інші райони Рівненської області. Ольга Данілюк, новини Рівного.